золото. Ой-ой-ой, нет! Ой. Що я мать не знаю? Ой! Баби вони наглі всі. Скільки я знаю, скільки я їздив, баби всі вони наглі. З їх толку нема. Голом посікати Ну і нахуй. випити кожен день теж толку нема. Ти то представиш, що... А хто каже не вип'є? Хто? Ну, гляди, я не знаю хто, я Ну, кажу. во.